Астрід Ліндгрен Малий і Карлсон, що живе на даху. ЧАСТИНА восьма. Нові пригоди Карлсона, що живе на даху. Карлсон ночує в малого. За годину дядько Юліус сидів біля столу у вітальні і їв курча. А пан Нацап, малий Карлсон і Бімбо стояли і дивилися. Наче тобі король, думав малий. Учителька в школі розповідала їм про давніх королів. Вони тримали коло себе людей, щоб ті дивилися, як вони їдять. Дядько Юліус був товстий, на обличчі в нього малювалася пиха і самовдоволення, але саме такі були й давні королі, згадав малий. Забери пса, сказав він. Ти ж знаєш, малий, що я не люблю собак. «Бімбо нічого не робить, заперечив малий. Він такий тихий і чемний. Дядько Юліус прибрав глузливої міни, як завжди, коли хотів сказати щось неприємне. Авжеж, тепер так повелося. Діти не слухають, яким щось загадуй. Авжеж, тепер усі мудрі. Не сказав би я, що це мені дуже подобається. Карлсон, що досі не зводив очей скурчати, перевів погляд на дядька Юліуса. Хвилину він задумливо дивився на нього, тоді спитав Дядько Юліусе? Вам ніхто не казав, що ви вродливий, розумний і до міри затовстий чоловік у розквіті сил? Такого гарного комплімента дядько не сподівався. Видно було по ньому, що він справді зрадів, хоч не хотів цього показати, лише тихенько засміявся і мовив: Ні, мені такого ніхто не казав. Певне ж, хіба таке безглуздя спало б комусь на думку? Ну, Карлсоне! Докірливо озвався малий. Він таки перебирає міру. Та Карлсон розсердився. Тільки й чуєш ну, Карлсоне, та ну, Карлсоне, чого ти мене весь час спиняєш? Я ж нічого не роблю. Дядько Юліус суворо глянув на Карлсона, але потім вирішив зовсім не звертати на нього уваги. Він знову взявся до курчати, а пан нацап усе припрошувала його з'їсти ще шматочок. Смакує вам. Спитала вона. Дядько Юліус уп'явся зубами в курячу лапку, аж вона захрустіла, і за своїм звичаєм глузливо сказав Дякую. Хоч цьому курчаті, напевно, десь років чотири або п'ять по зубах знати. Панна цап відразу спалахнула і наморщила чоло. Курча ж немає зубів, гостро сказала вона. Дядько Юліус зробив ще глузливішу міну. Зате я маю, хоч, як мені відомо, не вночі, зауважив Карлсон. Малий почервонів, мов буряк, бо то він розповів Карлсонові, що дядько Юлію складе на ніч зуби коло себе в склянку з водою. На щастя, панна цап почала ревти. Як дядько Юлію скаже, ніби курча жалаве. Панну цап, якщо й могло доконати, то тільки одне. Догана її кухарському хистові, тому вона гірко заплакала. Дядько Юліус не сподівався, що вона візьме його слова так близько до серця. Він квапливо подякував за вечерю і, майже засоромлений, сів у крісло гойдалку, де можна було сховати обличчя за газетою. Карлсон сердито подивився на нього. Фе, який дехто буває поганий, сказав він, тоді підійшов до панни Цап. І погладив її. «Цейте, цейте, золотко, жилаві курчата це далебі дурниця. Не варто й згадувати. Ви ж не винні, що ніколи не здатні приготувати доброї страви. Та панна Цап вирискнула і так штовхнула Карлсона, що він задки перелетів через усю кімнату і влучив просто на коліна дядькові Юліусові, який сидів у кріслі гойдалці. Гей, гей. весело вигукнув Карлсон. Не встиг дядько Юліус трусити його додолу, як він зручно вмостився в нього на колінах, підігнув ноги під халат, ніби пещений хлопчик, і вдоволено заморкотів. Будемо гратися, що ви моя бабуся. Розкажіть мені казку, але не страшну, а то я боятимусь. Дядько Юліус не збирався бути Карлсоновою бабусею. До того ж він побачив у газеті щось цікаве. Безцеремонно зіпхнувши Карлсона на підлогу, він звернувся до пане Цап. Що це тут пишуть у газеті, ніби у вас, на стаді літають якісь шпигуни? Малий аж похолов, як почув дядькові слова. Ото халепа. І треба ж було, щоб дядько Юліус трапив саме на цю осорожну газету, що з минулого тижня, і чого він її не викинув. Та, на щастя, дядько Юліус узяв на глузи те, що писалося в газеті. Вони гадають, що можуть морочити людей усякими дурницями, сказав він. Пишуть, що тільки на думку спаде, щоб люди розкуповували газету. Шпигун, яке безглуздя. «Пан Нуцап, ви не бачили ніякого шпигуна чи летучого барильця десь тут поблизу? Малий затамував дух. Як пан Нуцап скаже, що Карлсон, цей плюгавий товстий хлопчисько, має звичку часом літати? То всьому край, міркував він, бо дядько Юліус тоді принаймні почне приглядатися до нього. Але панна цап, мабуть, і на думку не покладала, що Карлсон та його моторчик щось незвичайне, тому й далі, хлипаючи і давлячись слізьми, вона через силу вимовила Ні, про шпигуна я не знаю. По-моєму, ті газети пишуть дурне. Малий полегшено відітхнув. Якби тепер ще вмовити Карлсона, щоб він ніколи, ніколи не літав при дядькові Юліусові, то, може, все б якось уладналося. Малий озирнувся на Карлсона, але не побачив його. Він занепокоївся і хотів негайно йти на пошуки, та дядько Юліус не пускав його від себе. Йому забаглося почути, як малому ведеться в школі, перевірити, як він рахує в голові. Хоч тепер були й канікули, і взагалі. Та врешті малий випручався від дядька і помчав до своєї кімнати подивитися, чи є там Карлсон. Карлсоне. гукнув він з порога. Карлсоне, де ти? У твоїх піжамних штанях, відповів той. Якщо ці вузенькі шкірочки з кубаси можна назвати піжамними штаньми, він сидів на краю ліжка і пробував натягти на себе штани. Та, хоч як мучиться, а все дарма. Я дам тобі піжаму босе, сказав малий. Він побіг до кімнати босе і приніс піжаму. Саме на такого, як Карлсон, до міри за товстого. Штани й рукави, звісно, були задовгі, та Карлсон швидко дав собі раду, підрізавши їх. Малий помітив, що він робить, як було вже пізно, та й не дуже тим журився. Дурниці, не варто й згадувати. Піжама не затьмарить йому такої радості, що Карлсон у нього лишається на ніч. Малий переніс на канапу постіль босе і присунув кошика бімбо. Песик ліг і намагався спати, але час від часу розплющував одне око і недовірливо позирав на Карлсона. Карлсон, щоб було зручніше, підбивав навколо себе постіль. Я хочу зробити собі тепле гніздечко, сказав він. Карлсону відтаке личила блакитна смугаста піжама босе. і якби ще малий добре попідтикав у кривало, то йому справді було б затишно, як у гніздечку. Та Карлсон не хотів, щоб його підтикували. Не треба, сказав він. Скільки можна зробити приємного, як у когось ночуєш. Можна їсти бутерброди з ковбасою в ліжку, стелити постіль і воювати подушками. Почнімо з бутербродів. Але ж ти допіру з'їв цілу купу булочок, здивувався малий. Якщо ми не робитимемо все те, що треба, то я не граюся, відповів Карлсон. Неси бутерброди. І малий прошмигнув до кухні і наготував бутербродів. Ніхто йому не заважав. Панна нацап розмовляла у вітальні з дядьком Юліусом. Вона вже вибачила йому те, що він сказав про курча. За хвилину малий вернувся з кухні. Він сидів на краєчку ліжка, дивився, як Карлсон їсть бутерброди і радів дуже ж бо приємно мати в гостях найкращого приятеля. І Карлсон цього разу теж був задоволений. Бутерброди добрі, і ти добрий, і хатній цап також добрий, сказав він. Хоч і не вірить, що я найкращий у класі. Додав він і спохмурнів. Видно, це й досі його журило. «Ет, не переймайся цим сказав малий. Он, дядько Юліус, хоче, щоб я був перший у класі, а я не перший. Не перший, дякувати Богу, погодився Карлсон. Але я навчу тебе трохи дода... Ну, того, що ти казав. Додавання, мовив малий. Ти навчиш мене? А вже ж, бо я найкращий у світі додавальник. Малий засміявся. Зараз ми перевіримо, сказав він. Хочеш? Карлсон кивнув. Ну, шквар. І малий почав. Якщо ти, наприклад, одержиш троє яблук від мами. дякую, неси їх сюди, сказав Карлсон. Не перепиняй мене, сказав малий. Якщо ти одержиш троє яблук від мами, і двоє від тата, і двоє від босе, і троє від бетан, і одне від мене, малий не докінчив. Бо Карлсон підняв пальця і дорікнув: Я так і знав, так і знав, що ти з усіх вас найскупіший, а це вже багато про що каже. Цить, зараз не про це йдеться, сказав малий. Та Карлсон уперто правив своє. Гарно було б, якби ти дав мені повний пакуночок яблук, і ще дві груші і хоч би стільки ж жовтих смачних слив. Не кричи, Карлсоне. Сказав малий, це ж просто додавання. Отже, ти одержав одне яблуко від мами. Стривай, люто вигукнув Карлсон. Так не вийде. А де ті решта двоє, що я допіру одержав від неї? Малий зітхнув. Любий Карлсоне, так однаково, скільки яблук. Вони потрібні лише на те, щоб ти зрозумів, про що йдеться. Карлсон пирхнув. Я добре розумію, про що йдеться. Йдеться про те, що твоя мама бере та їсть мої яблука. Тільки ну я кудись відвернуся. Не кричи, Карлсоне, знов сказав малий. Якщо ти одержиш троє яблук від мами. Карлсон задоволено кивнув. От бачиш, помагає, як скажеш навпростець, я це добре знаю. А тепер кажи до ладу я маю одержати троє яблук від твоєї мами, і двоє від твого тата, і двоє від босе, і троє від бетан, і одне від тебе, бо ти найскупіший. А вже ж! То скільки ти маєш яблук? запитав малий. А як ти гадаєш? замість відповіді спитав Карлсон. Нащо мені гадати, я знаю, мовив малий. То скажи. Ні, це ти повинен сказати, розумієш? Еге ж, тобі лиш так здається. Скажи скільки, а я закладаюся, що ти помилишся. Уяви собі, що не помилюся, сказав малий. Ти маєш одинадцятеро яблук. А як же, попав пальцем у небо, зрадів Карлсон. Я позавчора ввечері назбивав собі двадцять шестеро в одному садку на лідінги. З них у мене лишилося ще троє цілих і одне тільки ледь надкушене. Що ти тепер скажеш? Малий трохи помовчав, не знаючи, що сказати. Врешті надумався. Ха ха ха, ти все вигадав, засміявся він, бо в червні ще нема на деревах яблук. Еге ж, сказав Карлсон. А де ви їх набрали? Ти й інші злодії з тієї хати. Малий не хотів більше вчити Карлсона рахувати. Принаймні, ти тепер знаєш, що таке додавання, сказав він. А хіба я не знав? Це те саме, що збивати яблука, сказав Карлсон. Та й нічого мене вчити, бо я вже вмію додавати. Я найкращий у світі додавальник яблук, і як тільки матиму час. То візьму тебе з собою на лідінга і покажу, як воно робиться. Карлсон запкнув до рота останній шматок бутерброда, тоді почав війну подушками. Але гарної війни не вийшло, тому що Бімбо голосно загавкав, як Карлсон шпрнув подушку і малому в голову. Гав! озвався Бімбо і вчепився зубами в подушку. Вони змагалися за подушку, аж поки роздерли її. Тоді Карлсон підкинув подушку до стелі. Ух порозлітався і почав упадати вниз так гарно, що малий лежав на канапі і тільки сміявся. Наче сніг іде, сказав Карлсон, і все густіший та густіший, додав він, знов підкидаючи подушку. Та малий сказав, що треба кінчати війну подушками, бо пора спати. Година була пізня, і вони почули, як у передпокої дядько Юліус побажав пані Цап на добраніч. Піду і ляжу в те коротке ліжко, зітхнув він. Раптом Карлсон чомусь дуже зрадів. Гей, гей. вигукнув він. Я сиджу собі, і мені спала на думку одна весела штука. Яка весела штука? поцікавився малий. Весела штука, що її можна зробити, якщо в когось ночуєш, відповів Карлсон. Себто постелити ліжко, але ж уже пізно. Як ти його тепер стелитимеш? Так, уже пізно. Погодився Карлсон. «Отож, бо, вдоволено сказав малий. То я не буду стелити, мовив Карлсон. Чудово! втішився малий. Бо я вже постелив, додав Карлсон. Малий вражено сів на канапі. Кому? Чи не дядькові Юліосові? Карлсон засміявся. От Шибеник, як ти вгадав? Малий іще не пересміявся після війни подушками. І знову захихотів, хоч знав, що так не можна. Ох, як дядько Юліус розсердиться, сказав він. Еге ж, саме це я й хочу перевірити, мовив Карлсон. Я зараз облечу навколо будинку і загляну у вікно до спальні. Малий перестав хихотіти. «Ні за що у світі? Уяви, як дядько Юліус тебе побачить. Він подумає, що то шпигун, а ти сам знаєш, що тоді може бути. Та Карлсон стояв на своєму якщо вже комусь постелив ліжко, то треба й подивитися, як йому те стеління сподобалося, бо інакше нема ніякого глузду стелити. Зрештою, я можу сховатися під парасольку. Карлсон приніс із сіни й мамину червону парасольку, бо на дворі й далі лило, як з відра. Та й піжами буся я не хочу намочити, сказав він. Карлсон був уже на вікні, з відчиненою парасолькою готовий летіти. Малий дуже боявся і благав Карлсона. Прошу тебе, будь обережний. Гляди, щоб дядько Юліус тебе не побачив, бо тоді ми пропали. Спокійно, тільки спокійно, сказав Карлсон і вилетів на дощ. Малий залишився в кімнаті неспокійний, а навпаки, такий знервований, що аж кусав собі пальці. Волини спливали. Дощ на дворі тарабанив, а малий чекав. Раптом дядько Юліус розпачливо закричав пробі, і відразу по тому Карлсон залетів до кімнати. Вдоволено сміючись, він вимкнув мотор і поставив на калимок парасольку, щоб стікала вода. Він тебе побачив? злякано спитав малий. Він уже був ліг спати? «Е, він, мабуть, хотів лягти і навіть пробував, відповів Карлсон. Дядько Юліус голосно закричав. Я мушу глянути, що з ним скоїлося, сказав малий і кинувся до спальні. Дядько Юліус сидів, загорнутий у простирадло, білий, як стіна, витріщивши зляку очі, а перед ним, на підлозі, безладною купою лежали подушки й укривала. Я тебе не кликав, сказав він, побачивши малого. Приведи сюди панну цап. Та памма цап сама почула крик і вже тупотіла з кухні, тоді спинилася на порозі спальні і немов закам'яніла. О господи. вигукнула нарешті вона. Ви пересталяєте собі ліжко? Та ні, відповів дядько Юліус, хоч мені не подобається нова мода стелити ліжко, яку тут заведено, але тепер мені не до цього. Він замовк і тільки тихенько застогнав. Панна цап підбігла до дядька Юліуса і приклала руку йому до чола. Що, може, ви захворіли? Еге ж, я захворів, насилу вимовив дядько Юліус. Напевно, захворів, ану, гайда звідси, гримнув він на малого. І малий зник. Але він причаївся за дверима, бо дуже хотів почути, що буде далі. Я не божевільний і не п'яний, повів дядько Юліус. Ані газети, ані щось інше не можуть мені навіяти ніяких дурниць, отже, я, напевне, захворів. На що захворіли? спитала панна Цап. Я марив, марив, як у гарячці, сказав дядько Юліус. Тоді стежив голос так, що малий ледве чув шепіт. Я не хочу, щоб ви комусь розповідали про це, але я на власні очі побачив йона блунда. Карлсон дратурує булочками й оладками. Коли малий прокинувся другого ранку, Карлсона не було. Піжама бусе лежала купкою на підлозі, вікно стояло відчинене, тож малий зрозумів, що Карлсон полетів собі додому. Без нього в кімнаті здавалося порожньо, але з іншого боку так було краще. Пан мацап не матиме за що лаятись. Їй навіть не треба знати, що Карлсон ночував у малого, та все ж дивно, що без Карлсона життя стає тихе, смутне, ніби сіре. Хоч із Карлсоном була добра морока, та малий нудьгував, коли той не з'являвся, тому він відчув, що мусить послати Карлсонові коротеньке вітання. Отже, він підійшов до вікна і тричі смикнув за мотузку від дзвоника, хитро сховану за фіранкою. Той дзвоник провів Карлсон, щоб малий міг йому сигналити, як смикнути за мотузочку, в Карлсона на даху озивається дзвоник. Карлсон сам визначив, як коли дзвонити. Коли ти смикнеш один раз, це означатиме приходь, сказав він. Як двічі, то, будь ласка, не приходь. А як тричі, то уяви собі, що на світі нема такого вродливого, розумного. І до міри за товстого і відважного, і в усьому найкращого, як ти, Карлсоне. Саме так і намірявся малий зараз подзвонити, тому він смикнув тричі за мотузку від дзвоника і почув, як на даху заторохтіло. Відповідь не забарилася. Нагорі бабахнув постріл, і здалеко невиразно долинула Карлсонова пісня Босе, бісе, басе, бісе бом. Тихо, Карлсоне, тихо, прошепотів малий. От дурний Карлсон вештається по даху, стріляє і галасує. Та ж Філе, Руле або хтось інший можуть його почути і, і побачити, і спіймати, і продати газеті за десять тисяч крон. Але якщо так, то нехай сам себе пильнує. Звернувся малий до бімбо, що лежав у кошику з таким виразом, наче все розумів. Малий одягнув сорочку і штанці, тоді трохи погрався з бімбо, чекаючи, коли всі повстають. Дядько Юліус, напевне, ще не прокинувся принаймні з його кімнати нічого не було чутно, зате з кухні поволі розходився міцний дух свіжої кави, і малий подався глянути, що там робиться. Панна цап, велика й огрядна, сиділа коло столу, смакувала першою чашечкою кави. І диво дивне, не боронила малому теж підсісти до неї. Каші на кухні не видно було. Навпаки, панна цап стала дуже рано і напекла булочок. Дві таці з свіжими, пахучими булочками стояли на посудному столику, і ще ціла купа їх лежала в хлібниці на столі. Малий узяв собі булочку та склянку молока, і вони з панною цап стали мовчки снідати. Нарешті пана цап позвалася. Цікаво, що поробляє Фріда. Малий вражено розвів очі над склянкою. Невже панна Цап так само тужить за Фрідою, як він за Карлсоном, коли його немає? Ви скучили за Фрідою? чемно спитав він. Панна Цап похмуро засміялася. Еге. Ти не знаєш Фріди? Бу, власне, малого Фріда не цікавила, та пані цап кортіло поговорити про неї, тому він запитав а хто Фріден наречений? «Ніякий шалапут, серцем сказала панна Цап. А вже ж шалапут. Я певна, що він чагає на її гроші. На саму цю думку вона аж зубами заскриготіла. і тепер слова з неї посипалися, як з мішка. Сердешна, думав малий, немає з ким побалакати, якщо навіть з ним рада поговорити за Фріду. А вона справді була рада поговорити. Отож малий сидів і слухав про Фріду та її Філіпа, як вона зглуздо з'їхала, відколи Філіп набалакав їй, що в неї пригарні очі й делікатний чарівний носик, такий, що на нього за всякої години можна здатися. Чарівний носик, захихотіла панна Цап. А вже ж, якщо можна уявити собі делікатну середньої величини картоплину посеред обличчя. А Філіп гарний? запитав малий, аби показати, що йому теж цікаво. Не знаю, дякувати Богу, відповіла пан нацап. Думаєш, Фріда показує мені його? Що Філіп робить, панна Цап також не знала, але Фріда казала їй, що він має помічника Рудольфа. «І Він якраз підійшов би мені, каже Фріда, тільки, мовляв, не захоче мене взяти, бо я не маю ні пригарних очей, ні делікатного носика. Закінчила панна Цап і знов захихотіла. Раптом вона підвелася і вийшла по щось до сіней, і тільки но вона зникла з кухні у вікно залетів Карлсон. Малий справді розсердився. Ну, Карлсоне. Я ж просив тебе, щоб ти не літав на очах у панни Цап чи дядька Юліуса. Тому ну, я й не літаю на очах у панни Цап чи дядька Юліуса, відповів Карлсон. І я таки їм зовсім не покажуся на очі, додав він, залізаючи під стіл. Коли панна Цап принесла Сіний вовняну кофту, він уже сидів собі добре схований за скатертиною, що звисала донизу. Панна Цап долила собі кави. Взяла ще одну булочку і знов вернулася до Фріди. Отож, таким делікатним носом, як картоплена, я не можу похвалитися. Тієї миті почувся голос, дивний, як у черевомовця, і той голос сказав Ні, у вас він швидше схожий на огірок. Панна Цап скинулась, аж розклюпала каву і підозріливо глянула на малого. Це ти пащикуєш? Малий почервонів, не знаючи, що відповісти. Ні, ні, прибалькотів він. Це, певно, радіо рекламує городину, помідори, огірки і тощо. Малий хитро викрутився, бо з їхньої кухні справді часом було чути сусідське радіо. Панна цап сама це помітила і недавно жалілася, що воно їй заважає. Панна цап трохи побурчала, та скоро думки її звернули на інше. Бо до кухні зайшов дядько Юліус і теж захотів кави. Він кілька разів обійшов круг столу, шкутильгаючи і стогнучи за кожним кроком. Така ніч, приказував він. Ой, лишенько, тяженьке, яка ніч. Мені досі терпло тіло, а тут ще переспати на такому ліжку і так постеленому. Ох. Дядько Юліус важко сів до столу і втупив перед себе очі, ніби думав про щось особливо. Він якийсь не схожий на себе, міркував малий. А все ж я радий і вдячний за таку ніч, нарешті сказав дядько Юліус. Вона зробила з мене іншу людину. Ну, й добре, бо тут давню справді треба було замінити. То знов озвався дивний голос, і знов панна цап скинулась і підозріло глянула на малого. То Ліндбергове радіо, певне, передають програму про старі автомобілі, затинаючись пояснив малий. Дядько Юліус нічого не заважив. Він сидів, такий заглиблений у свої думки, що нічого ані чув, ані бачив. Панна цап подала йому каву, і він машинально простяг руку по булочку. Та не встиг узяти її, як з-під скатертини висунулась інша рука, мала й пухкенька, і перехопила булочку. А дядько Юліус нічого не помітив. Він думав собі щось своє і аж тоді, як умочив пальці в гарячу каву, отямився і збагнув, що нема булочки, яку він хотів умочити. Він хукнув на пальці, трішки посердився, але скоро знову поринув у свої думки. Між небом і землею. Є набагато більше всякого дива, ніж ми собі уявляємо, я збагнув це нинішньої ночі, поважно сказав він. А тим часом простяг руку по другу булочку, але цього разу з'явилася пухкенька ручка і перехопила булочку. Та дядько Юліус не помітив того, він усе думав та думав, і аж як уструмив пальці до рота і вкусився, він прийшов до тями і збагнув, що немає в руці булочки, яку намирявся вкусити. Він знову трохи посердився, та, очевидно, це вже був новий дядько Юліус, лагідніший за колишнього, бо скоро заспокоївся. Він не пробував більше брати булочок, а просто в глибокій задумі випив каву без нічого. Та хоч там як, а булочки були з'їдені. Одна по одній вони зникали з хлібниці, і тільки малий бачив, куди вони діваються. Він тихенько захихотів і нишком засунув під стіл склянку молока щоб Карлсон не вдавився сухими булочками. Оце й було те, що Карлсон звав дратурувати булочками. Панна цап ще торік спізнала на собі, що це таке можна причудово подратурувати когось тільки тим, що з'їси його булочки, казав тоді Карлсон. Звісно, він знав, що треба казати подратувати, але подратурувати, на його думку, було набагато страшніше. І ось тепер Карлсон знову почав страшно дратурувати булочками. Але панна цап цього не розуміла, а дядько Юліус тим паче. Він не помітив ніякого дратурування булочками, хоч яке воно було страшне, а все думав і думав. Та враз він схопив панну цап за руку і стиснув, ніби просив у неї допомоги. Я можу з кимось про це поговорити, сказав він. Тепер я знаю, що то було не марення з гарячки. Я справді бачив йона блунда. Панна цап витріщилась на нього. Хіба таке може бути? «А вже ж!» – сказав дядько Юліус. Тому я став іншою людиною в новому світі. Розумієте, цієї ночі мені навстіж відслонився казковий світ. Бо якщо справді є Йон блунд, то чому б не могло бути також відьом, тролів, духів, ельфів, гномів і всіх інших дивовижних істот? Що про них пишуть у казках. А може, й летючі шпигуни є, га? спробувала панна цап докинути й своє слово, але дядькові це не сподобалося. Дурниці, заперечив він. Хто хоче, то хай собі вірить на здоров'я у ту нісенітницю, що пишуть у газетах, але не я. Він нахилився до панни Цап і заглянув їй глибоко у вічі. Не забувайте однієї речі. Наші предки вірили в тролів, гномів, відьом і в усе інше. Як можна твердити, що тих дивовижних істот немає? Невже ми краще розуміємо все за своїх предків? Таку дурницю можуть твердити тільки тупоголові люди. Панна Цеп не хотіла виявитись тупоголовою, тому поспішила запевнити, що відім справді є куди більше, ніж люди собі уявляють, та й тролі, мабуть, є. Її, звісно, інших дивовижних істот теж можна знайти чимало, якщо добре пошукати і як слід порахувати їх. Але дядько Юліус мусив кінчати свої роздуми, бо лікар призначив йому годину і пора було вже йти. Малий чемно провів його до сіни і пан нацап також. Малий подав дядькові Юліусові капелюха, а пан нацап допомогла вдягти плаща. Бідолашний дядько Юліус справді якийсь сам не свій. Тож навіть добре, що він іде до лікаря, подумав малий, і несміливо погладив його по руці. Панна цап була, мабуть, також неабияк стурбована, бо занепокоєно спитала, як же ви себе почуваєте, пане Янсоне? А звідки я знаю, коли я ще не був у лікаря? глузливо відповів дядько Юліус. А вже ж, дещо таки лишилося від колишнього дядька Юліуса, подумав малий, Нарма, що йому тепер відслонився навстіж казковий світ. Коли дядько Юліус пішов, малий і пан Нацап вернулися до кухні. Тепер я хочу ще випити кави з булочками та, хоч трохи посидіти спокійно, заявила пан Нацап. Проте за хвилю вона закричала не своїм голосом на тацях не було жодної булочки. Лежала тільки паперова торбинка, а на ній неоковирними кривими літерами було написано: поцупив трохи більше булочок. Мушу перегостити весь казковий світ. Йон Блунд. Прочитавши напис, панна Цап суворо насупила брови. Ніхто мене не переконає, що це Йон Блунд украв булочки, якщо він справді є. Надто він шляхетний і чемний, щоб таке встрогнути. Я знаю, хто це зробив. А хто? запитав малий. Звісно, той осоружний, товстий хлопчисько Карлсон, чи як він там зветься, дивись двері на чорний хід відчинені. Він стояв за ними і підслухував, а тоді заліз сюди, як ми були в сінях. Вона сердито похитала головою Йон Плунт, гарно, нічого не скажеш. Скидає вину на інших, а сам навіть не вміє написати двох слів без помилок. Малий не хотів підтримувати розмови про Карлсона і тільки про мимрив. А все ж я думаю, що це Йон Блунд. Ходімо, Бімбо. Малий щоранку гуляв з Бімбо в парку, і для Бімбо то була найкраща подія за цілий день, адже там є стільки собак, з якими можна обнюхатись і поговорити. Малий тоді, звичайно, грався з Крістером і Гуніллою, але нині їх не було. Певне поїхали в село. Подумав малий. Та, власне, йому байдуже, поки з ним буде Карлсон і, звісно, Бімбо. Надбіг якийсь великий пес і захотів позмагатися з Бімбо. Той і собі наструнчився, мовляв, зараз він покаже цьому дурнові, що він про нього думає, та малий не дозволив. І не пробуй, сказав він, ти надто малий, щоб змагатися з таким великим псом. Він узяв Бімбо на руки і озирнувся, шукаючи вільної лавки, де можна посидіти, поки Бімбо заспокоїться. Але скрізь було повно людей, що засмагали на теплому сонці, і аж у далекому кутку парку малий натрапив на вільне місце, де зміг сісти. Хоч і на тій лавці сиділо двоє чоловіків, кожен з пляшкою пива в руці. Двоє, що їх малий зразу впізнав, бо то були філе руле власною особою. Спершу малий злякався і хотів утекти, але водночас щось тягло його до цієї лавки. Йому страх кортіло дізнатися, чи філе і руле і далі чигають на Карлсона. А тут, мабуть, якраз буде така нагода та й чого йому властиво боятись, адже філе і руле ніколи його не бачили і не можуть упізнати. Як усе добре складеться, краще й не треба він може сидіти собі тут скільки завгодно. Саме так роблять у пригодницьких повістях ті, хто хоче щось винюхати, просто тихенько сидять і слухають скочу. Отож малий промостився на лавці і наш хороши вуха, але весь час щось приговорював стиха до Бімбо, аби Філе і руле не помітили, що він підслуховує. Спочатку, наче не показувало, що малий страшенно багато дізнається. Філей руле тільки пили пиво й мовчали, довго мовчали. Аж ось Філе голосно в смак гикнув, а тоді сказав так, ми справді можемо його спіймати, бо знаємо, де він живе. Я стільки разів бачив, як він туди залітав. Малому аж дух забило зляку й розпачу. Тепер Карлсон пропав навіки. Філлей Руле знайшли його хатку на даху. А вже ж, тепер усьому кінець. Малий кусав себе за пальці, силкуючись, не заплакати, і саме як він найдужче силкувався, Руле сказав Еге ж, і я не раз бачив, як він залітав, до того самого помешкання, куди ми влітку навідувались. Четвертий поверх на дверях стоїть прізвище Свантесон. Малому сподиву, аж очі покруглішали. Може, йому вчулося? Невже Філе і Руле справді думають, що Карлсон мешкає у Свантесонів? Ото добре, це ж бо означає, що Карлсон усе таки може більш-менш безпечно сховатися вдома у своїй хаті. Яке щастя, що Філе і Руле не знайшли її? Та, зрештою, це й не дивина. Ні Філе, ні руле, ні будь-хто інший, крім сажотруза, не заглядають на дах. Та хоч Філей, Руле і не знали нічого про хатку, малий однаково потерпав бідний буде Карлсон, якщо вони справді почнуть ганятися за ним, він бо дурненький не розуміє, що треба ховатися. Філей й руле знов замовкли, та ось руле сказав так тихо, що малий на силу вчув Мабуть, цієї ночі. Аж тепер Філе наче зауважив, що на лавці хтось сидить. Він лупнув очима на малого і голосно кашлянув. Отож, мабуть, цієї ночі треба вийти на збирати дощових черв'яків, сказав він. Та малого не так легко було обдурити. Він збагнув, що філе і руле хочуть зробити цієї ночі. Наміряються спіймати Карлсона в постелі, коли він спатиме, і гадають, що він спить у свантесонів. Треба побалакати про це з Карлсоном, вирішив малий, і побалакати якомога швидше. Та Карлсон з'явився десь перед другим сніданком. Цього разу він не прилетів, а добре подзвонив у двері. Малий відчинив йому. О, чудово, що ти прийшов, почав малий. Та Карлсон не слухав його. Він зразу кинувся в кухню до панни цап. Що ви сьогодні приготували? запитав він. Щось жилаве, як завжди, що таке, що можна їсти нормальними зубами. Панна цап стояла біля плити і пекла оладки. Щоб пригостити дядька Юліуса чимось м'якшим, ніж курча. Та почувши Карлсонів голос, стрепенулась і вилила на плиту цілу ложку тіста. Вона люто обернулася до Карлсона і вирискнула. Ти Ти сорому не маєш. Покрав булочки і після цього можеш прийти і дивитися на мене. Карлсон затулив пухкими ручками очі, грайливо позираючи на панну цап крізь шпарки між пальцями. А чого ж, можу. Тільки я буду трохи обережний, сказав він. Ви не найвродливіші в світі, але, виявляється, до всього можна звикнути? Головне, що ви ласкаві, дайте мені уладок. Панна ця плюто витріщилась на нього, потім обернулася до малого. Слухай, хіба твоя мама казала, що ми маємо годувати цього осоружного хлопчиська? Не, вже він справді має в нас їсти? Малий, як завжди, почав затинатися. Принаймні мама думала, що Карлсон. Так чи ні, перебила його панна цап. Казала твоя мама, що Карлсон має в нас їсти. Принаймні вона хотіла, щоб він, знов озвався малий, та панна Цап рішуче відрубала. Відповідай, так чи ні? Невже важко відповісти так чи ні на таке просте питання? Кажи так, втрутився Карлсон, тоді обернувся до панни цап. Ось я задам вам просте питання, і ви самі побачите, чи легко на нього відповісти. Слухайте, ви вже перестали пити вранці коньяк, так чи ні? Панна Цап засопла, мало не задихнувшись. Вона хотіла щось сказати, проте не змогла. Ну, то як? вів своєї Карлсон. Ви перестали пити вранці коньяк. А вже ж перестала, швидко сказав малий. Він щиро хотів помогти пані цап, та вона ще дужче розсердилась. Певне, що ні, люто крикнула вона. Малий злякався. Ні, ні, не перестала, поправився він. Мені прикро таке чути, сказав Карлсон, бо пияцтво завдає багато лиха. У панни цап забулькало в горлі, і вона опустилася на стілець. Та нарешті малий знайшов, що відповісти. Вона не перестала, бо ніколи не починала, розумієш, докірливо сказав він Карлсонові. Хіба я казав, що починала, відповів Карлсон, тоді обернувся до панни Цап. Тепер ви самі бачите, що нелегко відповісти так чи ні. Дайте мені оладок. Та коли й було щось на світі, чого панна Цап не хотіла робити, то це давати Карлсонові оладок. Люто, бурмочучи, вона підбігла до дверей. Відчинила їх навстіж і крикнула геть звідси, геть. І Карлсон пішов собі. Пішов гордо й велично. Я йду, сказав він, залюбки, не тільки ви вмієте пекти оладки. Коли він зник, панна Цап довгу хвилю мовчки сиділа, просто відпочиваючи, потім занепокоєно позирнула на годинник. Чогось довго нема твого дядька Юліуса, а що як він заблукав? Може, він не знає добре Стокгольма. Малий також занепокоївся, а й справді, що як він не може втрапити додому? Тієї миті в передпокої задзвонив телефон. Це, мабуть, дядько Юліус хоче сказати нам, що він заблукав, мовив малий. Панна цап пішла до телефону, а малий і собі за нею. Одначе то був не дядько Юліус. Малий зрозумів це, як панна цап сказала, дуже неприязним голосом. «Ха-ха, це ти, Фрідо, Якся маєш? Ніс у тебе ще є. Малий не хотів дослухатися до чужих телефонних розмов, тому пішов до своєї кімнати і сів читати книжку. Але все одно чув бурмотіння з передпокою, і те бурмотіння тривало щонайменше хвилин десять. Малий зголоднів він хотів, щоб панна цап скінчила бурмотіти і щоб вернувся дядько Юліус, аби можна було сісти до столу. Йому вже кортіло щось попоїсти. І тільки но панна Цап поклала трубку, малий вибіг у передпокій сказати їй про це. Ну, добре, ходімо, зласкавилась панна Цап і рушила перша до кухні. Але в дверях раптом спинилася. Її огрядна постать заслоняла весь отвір, тож малий нічого не бачив, тільки почув її сердитий крик. І як зацікавлено висунув голову за сукні, щоб дізнатися, чого вона кричить. То побачив Карлсона. Той сидів собі коло столу і спокійно їв оладки. Малий злякався, що пан нацап уб'є Карлсона, бо на таке скидалося, але вона тільки підбігла до нього і схопила тарілку з оладками. Ти, ти шибенику. крикнула вона. Карлсон легенько вдарив її по руці. Лишіть мої оладки, закричав він. Я чесно купив їх у Ліндбергів за п'ять ере!» Він роззявив рота і запхнув у нього цілу купу оладок. Як я вже сказав, не тільки ви вмієте пекти оладки. Треба лише непомітно пошукати і десь та знайдеш їх. Малому аж шкода було панне цап, так вона розгубилася. А, -а де ж, де ж тоді мої оладки?» – простогнала вона, озираючись по кухні. Ось стоїть тарілка з-під оладок, але порожня порожнісінька, і це знов розлютило панну цап. Клятенний хлопчиську. крикнула вона. Ти їх теж поїв. Уявіть собі, що ні, невинно відповів Карлсон. Завжди все на мене звертають. Ту мить на сходах почулася хода. Мабуть, аж тепер уже дядько Юліус. Малий зрадів з двох причин і що сварка скінчиться, і що дядько Юліус не заблукав у міській товкотнечі. Добре, що він таки втрапив додому, сказав малий. Хай дякую, що мав слід куди йти озвався Карлсон, а то б ні за що не втрапив. Який слід? запитав малий. Ну, той, що я йому лишив, відповів Карлсон, бо я найпослужливіший у світі. Та дядько Юліус уже подзвонив у двері, пан нацап поспішилася відчиняти, а малий побіг і собі зустрічати дядька Юліуса. Прошу, заходьте, пане Янсоне, сказала пан Нацап. Ми думали, що ви десь заблукали, додав малий. Проте дядько Юліус не відповів їм. Натомість суворо запитав Чого це в цілому будинку на кожній клямці висять оладки? Він підозріло глянув на малого, і той злякано промимрив Може, то йон блунд?» Та враз він повернувся і побіг назад до кухні сказати Карлсонові кілька теплих слів. Карлсона в кухні не було, тільки стояли дві порожні тарілки з під оладок, і на цираті з того боку, де він сидів. Лишилася крапля варення. Дядькові Юліусові малому й пані цап довелося снідати кров'янкою, але вона теж смачна. Якраз малий і побіг у униз до молочної крамниці по кров'янку. Він не відмовлявся, коли панна цап загадала йому йти, бо дуже хотів побачити клямки, прикрашені оладками. Та уладок ніде не було. Малий обігав усі поверхи й оглянув усі клямки, але, хоч як придивлявся, не знайшов жодної оладки. І вже почав думати, що дядько Юліус усе вигадав. І аж як зійшов униз, то побачив Карлсона, що сидів на сходинці і їв оладки. Добрі оладки, сказав той. Наш Юлій люби казка тепер обійдеться без сліду, бо вже знає дорогу. Карлсон захихотів. А хатній цап несправедливий. Каже, що я з'їв оладки, хоч я не винний, як ягнятко, а коли так, то я любісінько їх з'їм. Малий засміявся. Ти, Карлсон, найкращий у світі поїдач оладок, сказав він. Потім він щось згадав і відразу споважнів. Малий згадав ту жахливу розмову, що підслухав сьогодні в парку, аж тепер він нарешті розкаже про все Карлсонові. Я гадаю, що Філе й Руле спробують тебе спіймати цієї ночі, стурбовано докінчив малий. Ти розумієш, що це означає? Карлсон облизав масні пальці і вдоволено замуркотів. Це означає, що ми матимемо веселий вечір. Гей, гей. Карлсон найкращий у світі досліджувач хрупіння. Поволі настав вечір. Карлсона не було цілий день. Він хотів, щоб хатній цап добре спочив після дратурування оладками. Малий ходив з дядьком Юліусом до залізничного музею. Такі речі дядькові Юліусові подобалися, і малому також. З музею вони вернулися додому і пообідали з панною цап. Ніхто їм не заважав. Карлсон ніде не з'являвся. Та коли після обіду малий пішов до своєї кімнати, то застав там Карлсона. Щиро казати малий не дуже зрадів. Ох, який ти необережний, дорікнув він. Чого ти оце прийшов? Як можна питати такі дурниці, сказав Карлсон. Сам добре знаєш, що я прийшов ночувати. Малий зітхнув. Цілий день він нишком тривожився і розмірковував, як урятувати Карлсона від Філе і Руле. Ох, йому вже голова тріскала від думок. Може, зателефонувати в поліцію? Ні, бо довелося б пояснювати, чому Філей Руле хочуть украсти Карлсона, а цього ж не можна робити. Чи не попросити допомоги в дядька Юліуса? Теж ні, бо він негайно зателефонує в поліцію і знову ж таки доведеться пояснювати, чому Філа і руле хочуть украсти Карлсона. Отже й це не годиться, а Карлсон ані тривожився, ані міркував, та й тепер йому було байдуже. Він спокійнісінько стояв коло вікна й перевіряв, скільки виросла персикова кісточка. Зате малий страх як хвилювався. Я просто не знаю, що нам робити, сказав він. З Філа і руле. Запитав Карлсон. А я знаю. Я ж бо казав, що є три способи дратурувати, жартувати і виступати, і я думаю вдатися до всіх трьох. Малому здавалося, що найкращий був би четвертий спосіб, а саме, щоб Карлсон якраз цієї ночі лишився вдома, в своїй хаті на даху, і лежав під укривалом тихенько, як миша. Та Карлсон заявив, що чогось безглуздішого за це він зроду не чув. А все ж малий не хотів здаватися. Дядько Юлію скупив йому турбинку карамелюк, і він сподівався, що, може, Карлсон сквапиться на цукерки. Він якнайзвабливіше помахав турбинкою біля самого Карлсонового носа і хитро сказав: Я дам тобі цілу турбинку, як ти полетиш додому і ляжеш спати. Але Карлсон відіпхнув його руку. Фе, який ти поганий, сказав він, їж сам свої паршиві карамельки. Нащо вони мені здалися? Він сердито надув губи, взяв стільчика і сів собі в найдальшому кутку. Я не граюсь, як ти такий поганий, сказав він. Я не граюся, й годі. Малого охопив розпач. Нема гірше, як Карлсон не грається. Малий швиденько почав перепрошувати Карлсона всіма способами задобрювати його, але дарма. Карлсон і далі сердився. Ну, я вже не знаю, що мені робити. Врешті заявив малий. Зате я знаю, відповів Карлсон. Я ще не певний, але я, може, знову гратимуся, як дістану якусь дрібничку. Ну, врешті, я, мабуть, вдовольнився б цукерками. Малий дав йому торбинку, і Карлсон знову почав гратися, і намірявся гратись цілу ніч. Гей, гей, вигукнув він, ти собі не уявляєш, як я гратимуся. А що Карлсонові конче заманулося ночувати, то малий не мав іншої ради, мусив і сьогодні спати на канапі, і він заходився стелити. Але Карлсон сказав, що не варто морочитись цієї ночі їм буде не до сну. Хоч я сподіваюся, що хатній цап і Юлій е, люби казка от-от поснуть, щоб ми швидше взялися до роботи, сказав Карлсон. А дядько Юліус і справді рано ліг. Він почувався втомленим після тривожної вчорашньої ночі і цілоденного клопоту. Пані цап теж треба було поспати після напруженого дратурування булочками й оладками. Невдовзі вона зникла в своїй кімнаті, себто в кімнаті бетан, куди її на цей час примістила мама. І дядько Юліус, і пан нацап прийшли віддати малому на добраніч, але Карлсон заховався в шафу. Він сам вважав, що так буде найкраще. Дядько Юліус позіхнув. Думаю, що Йон Блунт не забереться прийти і під його червоною парасолькою нас усіх обійме сон, сказав він. «А вже ж, вас обійме, подумав малий, проте вголос сказав інше. На добраніч, дядьку Юліусе, хай вам солодко спиться, на добраніч пан нацап. І ти теж лягай, звеліла пан нацап. І вони пішли. Малий перебрався в піжаму. Так буде краще, на той випадок, якби пан нацап чи дядько Юліус прокинулися серед ночі і побачили його. Малий і Карлсон сіли гуляти в голодну лисицю, чекаючи, поки дядько Юліус і пан Нацап поснуть. Але Карлсон страх як шахрував, хотів весь час вигравати, а то, мовляв, він не буде гратися. Малий давав йому вигравати скільки завгодно. Та, коли нарешті все таки випало, що Карлсон програв, він швиденько змішав карти вкупу і заявив. Нам більше нема коли гуляти, треба братися до роботи. Тим часом дядько Юліус і пан нацап уже поснули, без допомоги Йона Блунда та його парасольки. Карлсон якусь хвилю розважався тим, що бігав від одних дверей до других і порівнював хто як хропе. Відгадай, хто найкращий у світі досліджувач хропіння, весело сказав він, тоді показав малому, як дядько Юліус і пан нацап хропуть. Гарр пі. пі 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 Так хропе Юлій люби казка, а в хатнього цапа виходить гарраш. Гарраш. Потім Карлсон згадав про щось інше в нього ще лишилося багато карамельок, хоч він однією пригостив малого та сам з'їв десяток, і треба було сховати десь торбинку. Він хотів мати вільні руки, боручись до роботи, але ж де знайти абсолютно безпечне місце, бо ж прийдуть злодії, розумієш. Пояснив він малому У вас дома нема сейфа. Малий відповів, що якби був сейф, то найперше він заховав би туди Карлсона, та, на жаль, сейфа нема. Карлсон на хвильку замислився Я залишу турбинку в Юлія любикаски, заявив він, бо як злодії прийдуть та почують гар пі-пі, то подумають, що це тигр і не зважаться зайти. Він тихенько відчинив двері до спальні. І гар піпі стало гучніше. Карлсон вдоволено захихотів і зник з торбинкою, а малий лишився його чекати. За хвилю Карлсон повернувся, без торбинки, але з дядьковими Юліусовими зубами в руці. Ну, Карлсоне, здивувався малий, навіщо ти їх узяв? А ти гадаєш, що я лишив би свої карамельки в того, хто має зуби? Сказав Карлсон, от уяви, що Юлій люби казка, прокинеться вночі і побачить турбинку. І як матиме під рукою зуби, то один по одному схрумає всі цукерки. Але, на щастя, тепер у нього немає під рукою зубів. Дядько Юліус ніколи б так не зробив, сказав малий. Він не взяв би чужої карамельки. Дурний ти, та й годі. Він же подумає, що то прилинула якась фея з казкового світу і принесла йому турбинку, сказав Карлсон. Не подумає, бо він сам їх купував, заперечив малий. Та Карлсон не хотів нічого й слухати. Мені треба зубів, сказав він. Потім він заявив, що йому треба також міцного шнурка. Малий прошмигнув до кухні і знайшов у шафі з господарським начинням мотузку, на якій сушить білизну. А нащо тобі мотузка? запитав він. Я зроблю пастку, відповів Карлсон. Страшну, жахливу, смертельну пастку на злодіїв. І він показав, де саме її зробить, там, де кінчались вузькі сіни, і починався передпокій. Саме тут, сказав Карлсон. При вході до передпокою стояло обабіч по важкому стільцеві, і тепер Карлсон спородив там просту, але хитру пастку для злодіїв, напнув упоперек майже над самою підлогою мотузку. Міцно прив'язавши її кінцями за дебелі ніжки стільців. Кожен, хто в темряві йтиме з сіней до передпокою, неодмінно перечепиться за мотузку. Малий пам'ятав, як минулого року філле і руле приходили до них красти. Вони просунули довгу дротину у шпарину для листів, відімкнули замок і влізли до хати. Цього разу вони, мабуть, теж судою лістимуть, то хай перечепляться за мотузку так їм і треба. Малий тихенько засміявся, тоді згадав щось і ще дужче втішився. Я дарма сушив собі голову, сказав він, адже бімбо, як загавкає, то збудить цілий будинок, і філе з руле тільки п'ятами накивають. Карлсон витріщався на нього, ніби не вірив своїм вухам. А як так? суворо сказав він. Як так, то я дарма зробив пастку на злодіїв. І ти гадаєш, що я на це пристану, га? Ні, собаку треба забрати, і то негайно. Малий неабияк розсердився. Що ти вигадав, куди ж я потвоїмо його діну?» І Карлсон сказав, що Бімбо міг би любісінько переспати в нього на горі, лежав би собі на канапі й сопів, скільки влізе, поки він жартуватиме зі злодіями. А як рано вранці Бімбо вилізе з постелі, то опиниться по коліна у м'ясному фарші, пообіцяв Карлсон. Аби тільки малий був розважний. Але цього разу малий не хотів бути розважним, йому здавалося, що нечесно відсилати собаку з дому, а крім того, справді добре було б, щоб пес загавкав, як надійдуть філей руле. Еге ж, щоб тільки все зіпсувати, гірко сказав Карлсон. Ніколи ти не даєш мені повеселитися весь час заважаєш, і я нітрохи не можу ані подратурувати, ані пожартувати, ані повиступати. Де там, аби лише твоє цуценя могло ночами гавкати і щеняти галас. Та розумієш, почав малий, проте Карлсон перебив йому Я не граюся, віднині сам собі жартуй де можеш, а я просто не граюся. Бібо невдоволено загарчав, коли малий підійшов і витяг його з кошика, де він був уже заснув. Останнє, що малий побачив, як Карлсон вилетів собакою у вікно, це великі здивовані очі Бімбо. Не бійся, бімбо, я скоро прийду й заберу тебе, гукнув малий якомога лагідніше. За кілька хвилин Карлсон повернувся веселий і вдоволений. Бімбо тобі кланявся, відгадай, що він сказав. Як тут у тебе, Карлсо, затишно? а чи не міг би я стати твоїм псом? Ха ха ха, оцього вже він не сказав. Малий сміявся він добре знав, чий пес бімбо, і Бімбо також знав, чий він пес. Ну, та байдуже, тепер усе гаразд. Сказав Карлсон, сам знаєш, коли на світі є двоє таких добрих приятелів, як ми з тобою, то один повинен часом пристосовуватись до другого і робити так, як той хоче. Звісно, але тим другим завжди виявляєшся ти, сердито відповів малий. Що собі цей Карлсон думає? Адже кожен сказав би, що такої ночі, як ця, Карлсонові найкраще лежати вдома на канапі, вкрившись головою. А Бімбу лишитися тут і лякати філе й руле, так гавкаючи, щоб аж будинок здригався. Але Карлсон вважав якраз навпаки, і йому майже пощастило вмовити й малого, що так буде найліпше. А малий радий був повірити, бо в душі в нього все таки жавріла жадоба пригод, і йому кортіло побачити, як Карлсон жартуватиме цього разу. Карлсон заквапився, бо вважав, що філе і руле от-от мають надійти. Я пожартую з ним чимось таким, що перелякає їх на смерть із самого початку, сказав Карлсон. І не треба нам дурного пса, будь певен. Він кинувся до кухні і заходився порпатись у шафі з господарським начинням. Малий несміливо попросив, щоб він так не горкутів, бо панна Цап спала в кімнаті бетан через стіну від кухні. Карлсон забув про це. Іди й стій коло дверей, наказав він малому, і тільки но перестанеш чути. «Гар-пі-пі-пі-пі або гар-раш відразу скажеш мені, бо тоді близько небезпека. Він подумав хвильку і додав Або знаєш, що зроби. Почни тоді сам, що сили хропти. Десь так. Гаррах, гаррах. Навіщо? здивувався малий. Ну, бо як прокинеться Юлій любе казка, то подумає, що то хропе хатній цап, а як прокинеться хатній цап. То подумає, що то Юлій люби казка. А я знатиму, що гаррах це ти, і зрозумію, що хтось прокинувся і близько небезпека і сховаюся в шафі. Гі, -гі, -гі. відгадай, хто найкращий у світі жартун. А як прийдуть філей руле, що тоді мені робити? злякано запитав малий. Йому не дуже хотілося лишитися в передпокої самому без Карлсона, коли надійдуть злодії. Тоді ти також хропи. Порадив Карлсон, десь так. Гар-ге-ге-ге-ге! Гар-ге-ге-ге-ге!» -ге, ге ге Мабуть, запам'ятати всі ці гар-пі-пі-пі, гар-раш, гар гаррах гар і гар-ге-ге-ге не легше, ніж таблицю множення, подумав малий, проте пообіцяв Карлсонові виконати його доручення. Карлсон підійшов до полиці і забрав усі кухонні рушники. Їх замало, сказав він. Але ж є ще рушники у ванні. Що ти хочеш робити? запитав малий. Мумію, відповів Карлсон. Страшну, жахливу, смертельну мумію. Малий добре не уявляв собі, що таке мумія, але знав, що їх знаходять у могилах єгипетських фараонів. Напевно, то були просто мертві царі-цариці, що лежали за кам'янілим згортком з витріщеними очима. Тато розповідав якось про них. Царів і цариць Забальзамовували, казав він, щоб зберегти їх такими, як вони були за життя, а тоді щільно замотували в стародавнє полотно. Проте Карлсон аж ніяк не забальзамований, — подумав малий, і вражено спитав Як же ти зробиш мумію? Обмотаю, вибивачку, але хай тебе це не турбує. Іди на чати і пильнуй себе, а я вже себе сам допильную. І малий пішов на чати. Він наслухав під дверима і чув спокійне хропіння, гар пі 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 і «гар-раш». Та потім дядькові Юліусові, мабуть, приснилося щось страшне, бо він почав з якимось дивним стогоном «Харм! Харм!» замість тихомірного «пі-пі-пі». Малий почав міркувати, чи нерозважніше буде піти до кухні і сказати про це найкращому в світі досліджувачу хропіння. Та саме, як він міркував, почулася швидка кваплива хода, тоді страшний гуркіт і, нарешті, добірна лайка. Весь той шарварок зчинився коло пастки на злодіїв. Пробіта це, напевно, філей руле. На свій жах малий помітив, що гараж стихло зовсім. Ой, лишенько, що йому робити. Він розпачливо спробував застосувати всі вказівки, що їх дістав від Карлсона. І врешті видобув із себе жалісливе гаррах, але воно зовсім не скидалося на хропіння. Малий спробував ще раз. Гарр! «Столепельку!» – зашипів хтось від пастки на злодіїв. У темряві малий побачив якийсь клунок, що, лежачи борсався між перевернених стільців і надаремне силкувався встати. То був Карлсон. Малий кинувся туди, попіднімав і порусував стільці, щоб Карлсон міг підвестися. Та Карлсон навіть не подякував йому, він був лютий, як оса. Це ти винен, засичав він. Хіба я не казав тобі, щоб ти приніс мені рушники з ванної? Насправді, Карлсон такого не казав. Він бідолашний забув, звичайно, що до ванної треба йти через пастку на злодіїв, але хіба малий винен? А втім, вони не мали часу дошукуватися, хто винен, бо панна ца по своїй кімнаті вже намацувала клямку. Не можна було гаяти ні хвилини. Тікай. прошепотів малий. Карлсон чкурнув до кухні, а малий, як навіжений, помчав до своєї кімнати і кинувся на ліжко. І Саме вчасно він натяг укривало на саму шию і спробував дихати так, щоб виходило гаррах, але дарма. Тож він замовк і тільки наслухав, як панна Цап зайшла до кімнати і наблизилась до його ліжка. Малий обережно глянув крізь примружені вії і побачив, що панна Цап стоїть у нічній сорочці, біла, в сірому смерку, а вже ж стоїть і так пильно дивиться на малого, що йому вся шкіра засвербіла. Не прикидайся, що ти спиш, сказала панна Цап, але не сердитим голосом. Тебе збудив грім? І малий видушив із себе. Так, здається, грім. Панна цап кивнула головою. Я відчувала, що це буде буря. Цілий день парило і давило на груди, але ти не бійся, сказала вона й погладила малого по голові. Грім тільки гуркотить, проте ніколи не влучає тут, серед міста. Нарешті вона пішла. Малий довго лежав у ліжку і боявся навіть поворухнутися. Та потім обережно, крок за кроком, пробрався до кухні бо хвилювався за Карлсона. Перше, що він побачив, була мумія. Лишенько, тяженьке, як любив казати дядько Юліус, справжня мумія на посудному столику. Коло мумії стояв Карлсон, гордий, мов півень, і освітлював її кишеньковим ліхтариком – якого знайшов у шафі з господарським начинням. Правда ж доладна мумія була кругла і валькувата, бо Карлсон понамотував на вибивачку всі рушники з кухні та ванної, які лише міг знайти. Головка вибивачки правила за обличчя. Карлсон закутав її рушником і намалював двоє великих чорних витріщених очей. Мумія мала також зуби. Правдиві зуби, дядькові Юліусові зуби. Вони були встромлені в рушник і, очевидно, міцно трималися між протиками вибивачки. Однак, задля безпеки, Карлсон ще поприліплював їх по боках пластирем. Хоч яка та мумія була страшна, жахлива і смертельна, а все ж малий не міг стримати сміху. Навіщо ти заліпив її пластиром? запитав він. Бо вона порізалася, відповів Карлсон і погладив мумію по щоці. Гей, гей, вона так схожа на мою маму, що я думаю назвати її матінкою. Він узяв мумію на руки і поніс до передпокою. Філей руле приємно буде зустріти матінку, сказав він. Далі буде, якщо вам сподобалась історія, ставте лайк, підписуйтесь на канал Світ Казок. Натискайте на дзвіночок і слухайте продовження пригод малого і Карлсона, що живе на даху. До зустрічі!